сейчас опять перейдем к новостям, потому что, конечно, новости вот эти про Навального нам поменяли всю картину. Диск стоит, стоит вой, стоит вот хрюканина просто на Западе, значит, по поводу кончины. Вот смерть Навального, да, выгодна Западу. Ну, это безусловно. В Германию ему вшили нанороботы, его убил немецкий наноробот, который был активирован в нужный момент. З кривавим тероризмом можна боротися лише зі зброєю в руках. І смерть опозиційного політика Навального ще раз це підтвердила. Федеральна служба виконання покарань в день 16 лютого повідомила, що Навальному раптово стало погано після прогулянки. Медики не змогли його реанімувати і констатували смерть. На цю новину буквально одразу ж відреагували західні лідери та політики. Шольц, Сунак, Блінкен, Столтенберг – усі занепокоєні та впевнені, що це справа рук Путіна. Страх перед однією людиною лише підкреслює слабкість та гниль у серці системи, яку побудував Путін. Росія несе відповідальність. Ми говоритимемо з багатьма іншими країнами, стурбованими долею Олексія Навального, особливо якщо ці повідомлення виявляться правдою. Ну, з реакцією західних лідерів все зрозуміло. А що ж кремлівська пропаганда? А кремлівська пропаганда усі ефіри почала і справді з сенсаційних новин. Здравствуйте, дорогие друзья и товарищи. В прямом эфире ваша любимая программа «60 минут» о самом главном. Начинаем, разумеется, с сенсационных новостей. Итак, война России и Запада переместилась в космос. И это удача для Путина. С таким заголовком выходит статья в Daily Mail. Издание сообщает, что Кремль, оказывается, готов ради своих целей уничтожить все человечество. Сам Вашингтон ночью провел экстренный брифинг. Мы продолжаем. Ну и срочные новости от Управления Федеральной службы исполнения наказаний. Там заявили несколько минут назад о смерти Алексея Навального. По информации ведомства, 16 февраля после прогулки он почувствовал себя плохо и практически сразу потерял сознание. Вот, собственно, это сообщение УФСИН. Там сообщается, что Навального пытались реанимировать, но все попытки медиков оказались безуспешными. Врачи, которые приехали на место, констатировали смерть заключенного. Причины смерти устанавливаются. Уже известно, что комиссия из центрального аппарата ПСИН направляется в Ямало-Ненецкий автономный округ, чтобы выяснить все обстоятельства этого происшествия. Дмитрий Песков говорит, что причины смерти должны выяснять медики. Дополнительные распоряжения не требуются. Ну, и давайте к другим новостям. Греция стала первой в мире православной страной, которая разрешила однополые браки. За принятие соответствующего закона проголосовал греческий парламент. Инициатором легализации однополых браков выступила консервативная партия. Все правильно, да? Да. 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 Да, щоб ви розуміли, якщо на НТВ хоча б зачитали те перше офіційне повідомлення, то в ефірі у Скабєєвої на «Росія-1» ні словечечка не сказали про Навального, наче його ніколи й не існувало. Бояться навіть після смерті. У наступних повідомленнях навіть вже мертвого Навального однаково називали терористом. По Первому каналу сообщили о смерти Навального. Внесен в список террористов и экстремистов. Диск стоит, стоит вой. Стоит вот хрюканина просто на Западе, значит, по поводу кончины, ну, скажем откровенно, уже никому не нужного и никому не интересного блогера и зэка. Потому что, ну, мы все прекрасно понимаем, что никакой опасности ни для России, ни для Беларуси, ни для союзного государства персонаж по фамилии Навальный никакой опасности не представлял. Ну, и сейчас вот пришло это сообщение от Федеральной службы исполнения наказаний несколько часов назад о том, что, ну, тут вспоминается Булгаков, человек смертен, да, он даже внезапно смертен, да. И поэтому, ну, все, что он был аполитический оппонент нашей страны, он был политический оппонент и России, и Беларуси, он был, ну, скажем откровенно, агент вражеских спецслужб, враг. Уже згодом справжній аналітичний висновок про смерть Навального вийшов від Красовського. Каже, що це американці його вбили, бо Путін дав надто потужне інтерв'ю. Так-так, саме ця версія щодо смерті Навального причетний Запад насправді і стала ключовою, яку просувають пропагандисти. Ответочка прийшла на інтерв'ю. Ну, спасибо, що не Карлсона. Ось смотрите, як інтересно. Внезапна смерть Навального. Це ж як нельзя, кстати, приходиться. Що происходит в эти минуты на міжнародному полі? Мюнхенская конференція по
безопасности. Это ведь мощнейшая, идеальная площадка, такой челнок, на котором можно этот повод раскручивать. Кто в Мюнхене сейчас находится? Среди гостей. Первые лица всей русофобской коалиции. Вице-президент США Камала Харрис, канцлер Германии Олаф Шольц, президент Украины Владимир Зеленский, госсекретарь США Энтони Блинкен, министр иностранных дел Израиля Исраэль Кац, министр иностранных дел Великобритании Дэвид Кэмерон, министр иностранных дел Франции Стефан Сежурн, генсек НАТО Йенс Столтенберг, глава Еврокомиссии Урсула фон дер Ляйен, глава дипломатии ЕС Жозеп Боррель. Но еще кое-кто есть на этой конференции. Мне, может быть, кто-то ответит, что она там делает. Там присутствует жена Навального, Юлия. Юлия Навальная там. Она какое отношение имеет ко всем этим людям? У вас пазлы не складываются? Я тут предлагаю вспомнить западную реакцию на другие события. Например, на подрыв северных потоков. Угу. Помните, Евгений, была такая, значит, история, когда взорвали очень важную газовую артерию, и тут вдруг они уже сколько лет не могут найти виновных, сколько лет они не могут расследовать ничего. Ничего, понятно. Ну или вот, например, событие, когда месяц назад сбили самолет с пленными украинцами. Угу. Сами украинцы сбили этот самолет из американской системы Patriot. И опять же, они ничего не могут сказать, они ничего не могут расследовать. А сейчас у них уже готовые методички, сейчас они визжат, кричат, орут. И так далее, и так далее. Ну, все понятно, все с этим понятно. Проверенная дорожка. Как ты сказал, методички уже были готовы. Кому смерть Навального, да, выгодна Западу? Ну, это безусловно. Вот ровно за месяц, да, до президентских выборов в России. В Украине, на Украине не получилось, да, ничего не получилось. Россия стоит. Внутреннюю повестку качали, ничего не получилось. Россия стоит. Ну, хотя бы хоть как-то, да, вот такой подарок для них. Западным спецслужбам грохнуть кого-то, как высморкаться? Это абсолютно так. Це добре, що ви гарно оцінюєте роботу західних спецслужб. Але я соромлюся запитати, як це Байден ліквідував Навального, який останні 3 роки перебував у російській тюрмі? Але ви знаєте, і на це питання у кремлівських пелюк вже є відповідь. Германію йому вшили наноробота, його вбив німецький наноробот, який був активірован в нужний момент, який запустив процес, так сказати, отривання тромба. От ми потеряли нашого, так сказати, звісного опозиціонера. Но при этом кому вигідна ця смерть именно сейчас? На 100% колективному Западу. Менше всього це зараз інтересно нашій правящій, так сказати, верхушці, яка зараз йде на выборы, и сейчас через месяц избирательная кампания завершится голосованием. Какой смысл вообще вертикали власти в России даже планировать подобную провокацию? Перший коментар від офіційних осіб Кремля з'явився від спікера Держдуми Володіна. Ну і він також заявив, що у смерті Навального винні керівники країн Заходу, і їм начебто ця смерть вигідна. Цитую. Всі вони від генсека НАТО та керівництва США до Шольца, Сунака та Зеленського винуватці смерті Навального. То у кого тут однакові методички? А знаєте, чому він згадав про Зеленського? Бо ще одна версія путінських маріонеток полягає в тому, що якісь агенти іноземних розвідок організували смерть Навального для того, аби підсилити сигнал від Зеленського щодо необхідності збільшення допомоги Україні. Ну і також начебто для того, аби перебити негативний фон новин з Авдіївки. Чим дебільніші версії вони висувають, тим правдивіша теза, що саме путінський режим вбив Навального. Ну і зараз всі, як по методичці, всі почали вопити, орати. Убив Кремль, убила Росія, убили там... Подожди, Григорій, це перша хвиля. Її будуть зараз інформаційно збивати звичайною логікою. Невыгодно было Кремлю убивать Навального. Я представляю, сидит такой, значит, президент России или кто-нибудь другой в Кремле и думает, так, за месяц до выборов надо бы, конечно, вот убрать. Кого-нибудь убрать. Кому уж точно это не было нужно ни при каких обстоятельствах, это Владимиру Путину и российской власти. Ведь всегда нужно отвечать на вопрос, кому это выгодно и кому это невыгодно. Следует еще раз подчеркнуть, ну что, вот они сейчас обвиняют Россию, Кремль, а для чего это было делать России, Кремлю, как,
какую угрозу Навальный представлял в этом статусі заключеного, конечно же, нет. Путіну навіть не потрібно причин для вбивства, бо це його сутність. Як зазначили в Офісі президента України, диктатор – максимальне зло, яке боїться конкуренції. Те, що трапилося з російським опозиціонером, має бути сигналом для тих, хто вважає можливими переговори із очільником Кремля. Вірити йому не можна. Єдина мова, яку розуміє Путін – це сила. И вот в какой момент это происходит? Не только за месяц до президентских выборов в России, но и в момент после интервью Такера Карлсону, когда наметились возможные подходы к какой-то деэскалации. Возможные, очень робкие даже намеки на возможные какие-то, значит, решения по украинской проблеме. И тут бабах, вот это событие, и все, эта вся машина как с цепи сорвалась, нет, убийцы, и так далее, и так далее, и так далее. Саме вбивство Навального дуже показове тло для спроб пропагандиста Карлсона показати гуманістичний образ людожера Путіна з цими його заявами і закликами до так званої деескалації. Бо Путіну мир не потрібен, йому потрібна імперія. Что они хотят вот этим раскручиванием этой проблемы, раскручиванием этой смерти, окончательно определить путь к ядерной войне? То есть они вслед за Зеленским, который после Бучи, опять-таки, раскрученный ими, как говорил наш президент, где изрядно поработали британские спецслужбы, Зеленский запретил себе вести переговоры с Россией. Так что сейчас, воспользовавшись этим случаем, они сами себе запретят идти навстречу России, они ведут новый пакет санкций. Да видали мы этих санкций уже бесконечное количество раз. Они ведут этот пакет для чего? Для того, чтобы дело вести к реальному развязыванию Третьей мировой войны. Они доиграются, они до этого дойдут. Ось вам російська пропаганда у всій своїй красі. Що стосується самого Навального, він один із лідерів російської опозиції. Став відомим як організатор демонстрацій проти корупції в Росії, а також проти президента Путіна і його уряду. У серпні 20-го року Навального пробували вбити новічком. Втім, фахівці німецької клініки Шаріте його врятували, і після одужання Навальний повернувся в РФ. Ну а там вже за місяць його заарештували за нібито фінансові злочини. Засудили до 9 років колонії суворого режиму. Ще за 2 місяці звинуватили в створенні екстремістської організації. А потім список звинувачень розширили за пропаганду тероризму та реабілітацію нацизму. Згідно з останнім рішенням суду, влітку 23-го року Навальний отримав 19 років колонії особливого режиму за екстремізм. Щодо України, то він мав свою еволюцію поглядів. 2014 року виступив проти анексії Криму. Але потім неодноразово давав зрозуміти, що якщо стане президентом, півострів Україні не поверне. «Крим – це що? Бутерброд з колбасою, щоб його туди-сюди возвращать?» – сказав Навальний, і саме цією фразою добре запам'ятався усім українцям. Однак після повномасштабного вторгнення Росії в Україну його позиція змінилася. 20 лютого 2023 року він запропонував свій план припинення війни, який передбачав виведення російських військ з усієї території України в межах 91-го року, включаючи Крим. Ну і якщо ви раптом подумали, що зараз, після чергової смерті російського опозиціонера, Росія восстанеть, то ви помиляєтеся. Михайло Ходорковський, наприклад, закликав написати ім'я Навального на бюлетенях 17 березня. Ну а такого протесту кремлівський режим точно не витримає. Росіяни слабкі. Росіяни залякані. Путін вкотре довів, що вбиватиме і каратиме всіх, хто хоч якось виступає проти нього та проти влади. Але його можна зупинити. Ті тисячі росіян, яких він відправив вбивати українців, мають зброю. І з нею можна повстати. З вами була Анастасія Норіцина. Побачимось.